Спілка української молоді ініціювала акцію «Сопричастя» у 2003 році. Тернополянка Мар'яна вперше долучилась до неї у 2004 році, аби вшанувати людей, які загинули від голоду. Каже, витримати більше доби без їжі дуже складно, тому цілковито дотримуватись умов акції дівчині вдається не завжди. Якщо стан здоров'я не дозволяє голодувати, наголошує, постити можна й по-іншому. Наприклад, відмовитись від розваг чи соціальних мереж. Можна багато прочитати в книжках, побачити багато різних документальних фільмів, але коли ти це переживаєш сам, пропускаєш через себе, це міняє твоє уявлення про ті події, які відбулися. В рамках цієї акції ми маємо три основних моменти. Це піст, молитва і добра справа. На 33 години ми відмовляємося від їжі, ми стараємося молитовно в молитвах своїх згадати тих людей, які загинули під час Голодомору, і зробити добру справу. До цієї акції ми закликаємо тільки повнолітніх людей і тих, які не мають протипоказань, тому що це фізично справді важко відмовитися від їжі. Але, знову ж таки, це дає можливість внутрішньо заглибитися і пережити, хай частково, щоб пережити і зрозуміти те, що відбувалося в ті страшні часи. Учасниця акції Леся долучається до Сопричастя уже 9-й рік поспіль. Вона переконана, що українці мають пам'ятати трагічні сторінки своєї історії і робити все для того, аби вони не повторились у майбутньому. Окрім посту, акція передбачає молитву та здійснення хорошої справи. Доброчинність дівчина запланувала заздалегідь. Каже, пакуватиме пряники для дітей у рамках акції «Миколай про тебе не забуде». Ми відмовляємося від їжі. Ми робимо якусь добру справу. Вважається, ніби що ці гроші, які могли бути витрачені на їжу і розваги, можуть бути витрачені з якоюсь кориснішою метою. І так само ми доєднуємось до молитви, молимось самі, приєднуємось до міських заходів, які відбуваються тут на площі. Тернополяни активно долучаються до акції «Сопричастя». На мою думку, це дуже хороша акція, як підтримку Голодомору, щоб не забувати про свою історію. Це дуже хороша акція. А ви би витримали 33 години без їжі? Думаю, так. Здоров'я дозволяє. Ніколи не думали долучитися? Не думаєте? Можна, звичайно. Я знаю, що студенти кожного року в музеї політв'язнів це роблять, і, мабуть, це дуже добре. Хоча це для мене це певна гра, чесно кажучи, але молодь, мабуть, повинна би відчути, що може відчути людина, яка 33 години не поїла, хоча б 33 години. Я дуже дивилася кіна, колись раніше, як люди страждали. Мене це дуже теж так безпокоїть, це життя. Так, що ви дуже добру справу робите. Спільне голодування триватиме впродовж 33 годин. Кожен бере на себе добровільне зобов'язання посту. До участі в акції організатори запрошують долучатися лише повнолітніх осіб. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.